У Смілі на Черкащині разом зі снігом зійшов і весь асфальт на дорогах. Через райцентр пролягають дві траси державного значення, але через суцільні ями та вибоїни рух на них майже заблокований. Чи ремонтують їх, розкаже Станіслав Кухарчук. Ледве на дорогах зійшов сніг, шляховики взялися за роботу. Так латають ями на ділянці траси Черкаси-Сміла. Та ремонт, власне, як і сама дорога державного значення, закінчується при в'їзді до райцентру. За табличкою «Сміла» дорога одразу перетворюється на суцільну яму. Через Смілу проходить щонайменше дві автомобільні траси державного значення. Та проїхати через райцентр з вітерцем навряд чи вдасться. Такий вигляд має виїзд зі Сміли у напрямку Умані. Сергій, не стримуючи емоцій, розповідає, як зранку через дорожні вирви втратив колесо на причепі. Переламала, вирвала повністю з цієї внутрішності. Тобто по таким дорогам нереально їздити. Якщо з цим нічого не робити, то ця штука треба бити наших депутатів по голові. Її тут ремонтують 5 разів на рік, результат бачите. 5 разів на рік. Я тут вже наблюдав колись, навіть я просто зараз запис не знайду, знімав на телефон, як вони в калюжі клали. Ця ремонтна техніка належить Смілянській дорожньо-експлуатаційній дільниці облавтодору. Вона могла б з легкістю впоратись із поточним ремонтом проблемної ділянки. Але керівник пояснює, за всі ділянки у межах міста відповідає виключно Сміла. Крім того, у зв'язку із нововведеннями, на обслуговуванні у дільниці залишилось всього дві дороги з 30. Від Кам'янки це я в КНЛ-1, так? І тепер Н-16, це дорога, сюди ми йдемо, обслуговуємо її. Ці дві дороги, які обслуговуємо. Тепер за ремонт шляхів місцевого та загального значення відповідає новостворене обласне управління транспорту. З 1 січня воно взяло на баланс понад 4 тисячі доріг. Їх ремонт буде фінансуватися з Державного дорожнього фонду. 80% на дороги загального значення і 20% на місцеві, такі як ділянка у Смілі. Але на капремонт виділеної суми не вистачить, лише на 150 кілометрів покриття. Сума повинна бути як мінімум про 6-8 мільярдів гривень. Якщо мова йде про те, що вони будуть отремонтовані в цьому році, ні, такого не буде. Тому що сума 391 мільйон, який виділено в дорожній фонд з державного фонду на Черкаську область, це є не та сума. Та смілянську ділянку траси таки і цього року відремонтують, пообіцяли в управлінні. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.